Генпрокуратура оголосила в розшук Сергія Курченка. Один із найбагатших українців, власник групи компанії «Газ України», зник після зміни влади в Україні. 28-річного олігарха підозрюють у розкраданні майна держпідприємства «Укргазвидобування». Слідство встановило, Курченко разом зі спільниками налагодив незаконні операції купівлі-продажу зрідженого газу. У підсумку держава не дорахувалася мільярда гривень. Місце перебування багатія встановлюють, повідомили у ГПУ.